Всіх вітаю! Сьогодні на огляді у нас літі-залізофосфатні комірки від виробника Репт. Комірки від продавця на Аліекспресі. Ось такий бренд. Мені надіслав підписник перевірити їх на ємність, ну і взагалі, що вони з собою представляють. Власник цих комірок отримав їх взагалі безкоштовно, приймав участь у якомусь конкурсі і продавець йому надіслав 4 комірки. В комплекті ще є шини з'єднувальні і мала бути БМС, але БМС-ку відправить пізніше. Заявлена ємність комірок начебто 105 ампер-годин, але достовірно невідомо, тому що при скануванні QR-кодів не відображається, яка їхня ємність. Лише видно виробника, дату виробництва, там серійний номер, здається. В цих документах вказано, що 100 ампер-годин, але, можливо, це просто така універсальна інструкція на будь-які батареї, які вони виробляють. Чим мені цей цікавий бренд? Я декілька разів бачив акумулятори от такого плану в них. І дуже низька ціна була, що в середні $200 на 100 ампер-годин 12 вольт. І є думка, що вони встановлюють у свої батареї 100 ампер-годин саме оці комірки. Але це не точно. Тому протестуємо ці комірки на ємність. Подивимося, яка фактична ємність буде. Перевіримо опір, геометрію. Тут вони показують, що ці акумулятори мають Bluetooth збудований, типу як Smart BMS. В таких більших акумуляторах, я думаю, також встановлена вже Smart BMS із комунікації до інвертера, скоріш за все, вона йде. Магазин відправив ці комірки зі складу в Європі, Польща, здається. Хочу відразу відмітити, що геометрія просто ідеальна. Немає взагалі ніяких щілин між комірками. Це я вже їх підписав. Щоб розуміти, де яка, не буду перевіряти опір, ємність. Ці 3 комірки виготовлені у липні 23-го року, а оця одна у серпні 23-го року. Тут ще є якийсь штамп отака. Клапани в нормальному стані. Приварка шпильок виконана начебто непогано. Значить, QR-коди на екрані покажу розшифровку відразу. Не вказують, скільки ватт-годин, і ампер-годин також не вказують ніде. Друга комірка, QR-код, приварки також нормальні. Третя комірка, і четверта комірка, QR-код. Тут є пошкодження на терміналі, трошки вмятина, але я думаю, що сильно не вплине. Самі шпильки, здається, із нержавійки. Тут алюмінієвий термінал. В принципі, класична схема. Я думаю, контакт буде добрий. Якщо їх докупи поставити, то ледь папер просовується між ними. Складно всунути. Тому до геометрії взагалі питань немає. Давайте ще лінійкою подивимося. Ну, там півміліметра вгин. Максимум. І тут так само. Тому по геометрії все добре. Зараз перевіримо внутрішній опір комірок. Вимірюю оригінальним приладом Еврея YR1035+. Власник не дозаряджав комірки, тому рівень заряду такий, як був відправлений з магазину. Перша комірка 0,32-0,33 мА, 3,225 напруга. Друга комірка 0,33 мА, 3,225, така сама напруга. Третя 0,33, 3,225. І остання, четверта 0,33, 3,23 напруга. Тут трошки відрізняється рівень заряду. По опору питань немає. Для ємності 100, 105 ампер-годин, 0,32, 0,33 та 0,34 мА. Цілком нормальний опір, якщо вимірювати Еврея приладом. Якщо не оригінальний Еврея, він може показувати там і 0,28, трошки менше, ніж оригінальні показують. Шини в комплекті, до речі, не мідно-лужені, алюмінієві. Ширина 25 мм, товщина приблизно 1,5 мм. Є окрема різьба для балансувального дроту нарізана. Нормальні перемички. Мені з алюмінію навіть більше подобається, ніж мідно-лужені. Кращі параметри по опору виходять. Кращий контакт, коли тут алюміній і тут алюміній. Дуже часто зустрічаю коментарі, що на Аліекспрес продають лише вживані комірки, що нових придбати там не можна. Ну, але це 100% нові комірки. По пластику видно, що комірки абсолютно нові. Його не можна буде так відмити до ідеального стану.
плюс QR-коди, вони не перебиті, видно, що нормально нанесені. Стан нових комірок і геометрія, якщо ви проженете їх 1000 циклів чи 2000 циклів, вони не будуть так складатися в одну лінію без зазорів, без щілин. Тому я не знаю, в мене особисто ніяких немає питань. Тим паче, в мене вже був досвід купівлі на Аліекспресі комірок 280-х EV, і там, в принципі, також все було добре. І по вазі давайте подивимось, наскільки з різних партій буде вага відрізнятися. 1940 грам. 1946, 1949 і 1949 грам. Із Єві 105 порівняємо 1986 грам. Ці комірки десь на 30 грам легші, ніж Єві 105, тому я думаю, цілком реально, що в них буде ємність або 105, ну, а можливо 100 ампер-годин. І по розмірам давайте ще порівняємо, як вони виглядають. Єві 105 і Репт 105 ампер-годин. Єві вища, тонша, ці більш такі товстіші і поширені трошки більші. Ну, просто різний формат. Давайте Єві 105 ще перевіримо на опір цим самим приладом. 0,32, 0,33 мільома. Тому опір ідентичний. Підключив для тестування ємності першу комірку. Використовую ZKE EBC-A40 тестер. 4-провідна система вимірювань. Тестувати буду по такій програмі. Струм 40 ампер до заряджаю до 3,65 вольт. Струм відключення 1 ампер, 30 хвилин очікування. І потім розряд струмом 40 ампер до 2,5 вольт. І потім вже заряд. І розряд відбалансую, щоб всі комірки залишу приблизно на 60% рівню заряду після тестування. Тестування першого елемента завершилось. Віддав на розряд 107,25 ампер-години, 344, майже 345 ватт-годин. Чесних 105 ампер-годин, ніяких питань немає. До речі, з заводу акумулятор взяв 92 ампер-години на заряд. Значить, був заряджений там відсотків на 20 максимум. Другий акумулятор тест завершився. Віддав на розряд 107,82 ампер-години. 346, майже 347 ватт-годин. Гарні показники. Третій акумулятор завершилось тестування. Трошки менше віддав. 106,33 ампер-години. 341 ватт-година. І ось такий графік тестування. Четвертий акумулятор тест завершився, віддав 106,46 ампер-години, 341 ватт-година. Під час тестування на ємність я майже завжди стискаю акумулятор струбцинами, даю невеличке зусилля, щоб акумулятор не роздувався. Бо якщо не стискати, навіть після першого двох тестів з'являється невелике пузово акумулятора. Як тестував дані акумулятори, першу комірку забув стиснути струбцинами. Свої я не завжди стискаю, а якщо хтось дає на тестування, то майже завжди стискаю. І видно, що з'явилося невеличке пузо комірки. Бачимо, і так прикладаємо, є така невеличка щілина. Якщо їх затиснути між собою, дати невелике зусилля, то цього зазору вже не буде. Тут трошки з'явилось, хоч і стискав, але не так помітно, як на першій. Перша більше надулася. Рівень заряду зараз десь 60% у комірках. Тут добре видно лінійкою, що є невеличке пузо. Не критично, але коли збираєте акумулятор, бажано використовувати якийсь жорсткий корпус, який не буде давати надуватися комірка. Стосовно сили стискання, то вже там інше питання. Хто там хоче стискає, хто хоче не стискає. Але принаймні треба їх обмежити, щоб вони сильно не надувалися. Вони надуються до певної межі. Це там може бути 1-2 мм, якщо будуть там довго використовуватись. І потім надування зупиниться. Тому, щоб хоч якось його зменшити, бажано поміщати в жорсткий корпус. Роздування акумуляторів ще частково пов'язано з рівнем заряду. Чим більше рівень заряду, тим вони більше надуваються. Зараз рівень заряду 65%, а коли вони приїхали із складу в Польщі, то рівень заряду був десь 15%, можливо 20 максимум. Тому також трохи впливає.
Стосовно цих елементів питань немає. Ви дали більше заявленої ємності. 107,25, 107,72, 106,33, 106,46. Комірка вже більше одного року. Тому, в принципі, падіння ємності в них буде, навіть коли вони просто лежать, не використовуються. Із заводу, як вони випустилися, я думаю, десь 108-109 ампер-годин у них була ємність початкова. Ну і далі вона буде знижуватись, навіть якщо ви не використовуєте акумулятор. Тому маєте літій залізофосфатні акумулятори, сміло використовуйте, використовуйте ці цикли, заряджайте там від сонця, якщо у вас є сонце, використовуйте ввечері, вночі, або там по нічному тарифу також можна заряджати. І не знаю, можливо, в когось є акумулятор отакий в зборі, саме від цієї фірми, і він готовий його відкрити, щоб кришка, може, трошки пошкодиться, щоб подивитися, які елементи всередині, потестувати їх на ємність. Буде цікаво, чи цей виробник, продавець такі само комірки ставить всередину, чи, можливо, якісь інші. Під відео залишу посилання на оцей магазин, в якому продаються ці акумулятори, недорогі. Не знаю, що по якості, можливо, вдасться ще протестувати. І комірки так само продаються в цього продавця. Дякую всім за перегляд і гарного дня!